Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Я, как и всегда, обещал в офисе Полтава водоканала Евгений Забышный. Рассказывайте, что у нас за последнюю неделю. Так, доброго дня, полтавці та гості нашого славного міста. За останній тиждень всі служби підприємства працювали в штатному режимі, виконуючи покладені на них обов'язки. Так, можу доповісти, що по службі водопостачання поступило за тиждень 98 аварійних заявок, що стосується ремонту мереж та перебоїв в роботі нормальної системи. Виконано за цей тиждень 11 розкопувань ґрунта, тобто підземних комунікацій відремонтовано в 11 місцях. В основному це були вулиці по низині, так сказати, Подільського району нашого, але були і в Київському районі, так, Бірюзова 76, Соборна 73, мешканці мали змогу бачити, що там в Каштановій алеї проводились такі масштабні земляні роботи, там по відновленню там діаметром 300 трубопровід. На жаль, він старий теж і доводиться його міняти частинками. Витоків із колодязів було 18 штук ліквідовано, замінено за цей тиждень 34 метри погонних трубопроводів по водопроводу. Ну, це, так скажемо, в тому ж режимі, в аварійному, так сказати, підйомів та спаду не наблюдаємо. Тобто до сотні заявок по водопроводу, що бачимо, щотижня так обробляється на наше підприємство. Що стосується служби водовідведення цих каналізаційних мереж, то заявок, на жаль, залишається кількість заявок на досить високому рівні. За останні тижні 187 поступило заявок щодо засміченості мереж та теж негараздів в роботі системи. Це як і кришки люків здвинуті, відсутні, так і благоустрій виконувати просили мешканці на мережах, де раніше проводились роботи. На сьогоднішній день виконано 183, лише 4 заявки аварійні були в роботі, але можу сказати, що до 30 заявок на протязі доби зазвичай отримуємо ми. Ну, на сьогоднішній день ми вийшли на той рівень, що майже всі вдається в той же на протязі доби ліквідувати всі першочергові аварійні ситуації, а планові тоді вже доводимо до ума, як скажемо, на наступні дні. Завершено роботи по заміні ділянки каналізаційної мережі на Нікітченка, яку ми розглядали на тому тижні, там що на території автостоянки був пошкоджений трубопровід. Угу. Там повністю на сьогоднішній день проводимо благоустрій поверхні, так проводимо в первозданний вид ділянку землі. І розпочали заміну трубопроводу поряд з Нікітченка, це на Огнівській 3, сади 3. Там виявили теж порушення цілісності трубопроводів каналізаційних мереж на склоні, на схилі від проїжджої частини до в сторону Ставків. Колектор, на жаль, прокладено так географічно, що він вздовж берега Ставків на садах 3 проходить каналізаційний. І була, так скажемо, небезпека щодо потрапляння навіть стічних вод в акваторію, так скажемо, цих ставків. Тому було вирішено, так скажемо, терміново усувати цей стан. Зараз проводиться заміна ділянки каналізаційного колектору між колодязями. Буде загальна довжина десь більше 30 метрів. На сьогоднішній день вже 20 метрів перекладено. І сьогодні працюють ще бригади. Це, на жаль, погода трішки нам не допомагає в цьому, але будемо виконувати свої обов'язки щодень. По хімбаклабораторії нашій було проведено за тиждень 79 проб води відібрано і виконано згідно них 474 аналізи по різним там параметрам. Відхилень можу запевнити, що на цей тиждень не було ні жодного відхилення по бактеріологічному та хімічному складу нашої питної води. Тобто вода відповідає нормам Держсанпіну, яка на сьогоднішній день є чинна і досить суттєво, так скажуть, регламентує якість цієї води. Тож теж можу сказати, що диспетчерська служба наша так і працює в цілодобовому режимі. Телефон диспетчерської, нагадую, 56 96 00, він досить нескладний. І прохання мешканців повідомляти про всі негаразди, які вони відчувають тут по місту, що стосується нашого підприємства. Ми завжди намагаємося реагувати вчасно та якісно усунути ці всі
звернення? Значить так, во-первых, благодарность от водителей Коцюбинського, все-таки хоть брокмасой подремонтировали дорогу, без вопросов, хоть немножко, хоть что-то приведено в порядок. Второе, наши зрители уже обращались, есть обратная связь, по Боленко 16, два люка было открыто. Что там произошло? Сделано? Закрыли люки? Не закрыли? Так, такую информацию мы отримали в диспетчерскую службу про відсутність оглядових люків на колодязях інженерних мереж. Було обстежено в той же час, на протязі тієї доби, встановлено, що один люк належав нашому підприємству, інший не нашої комунікації. Передали ми через 1580, ми користуємося, так сказати, тісною співпрацею знаходимося з диспетчерською міською. І щоб вони за належністю теж повідомили про необхідність усунення. А наш люк відновили. Все зроблено. Там було ще одне обращення. Я обращаюсь к зрителям по поводу люка возле детского садика. Когда обращаетесь к нам или в службу, обязательно пишите конкретный адрес. Почему? Потому что я отлично знаю, я тогда сразу отреагировал, обратился сюда, была направлена бригада, искали люк возле садика, но, честно говоря, не нашли. Конкретно адрес обозначайте, хотя бы, чтобы понимали, где. Почему? Потому что тратится человеческий ресурс, машина, все это. Чтобы конкретно люди приезжали и делали свою работу. Один такой смешной вопрос. Вода на Пасху будет свячена, так ты его с краном. Ну, у нас вода освячується всіми церквами, які наявні в місті Полтаві у святкові дні. Тому воду зазвичай беруть водопровідну нашу джерельну чисту, яка з 700 метрів піднімається до мешканців. Тому я вважаю, що вона на водозаб... що всі отримують освячену. Я маю в виду, на водозаборі буде освячення? Или... Ні, на водозаборах, на водозаборних площадках не будемо проводити ми освячення. Це ми робимо лише на водохреще. Угу. А так всі церкви користуються водопровідною водою і освячують уже локально, місцево. Спасибо. Ну, это такой вопрос. Ну что, за свяченной водой идем все равно в церковь. Всех с текущими праздниками, с наступающим. Сегодня Страстная Пятница, с наступающей Пасхой. Ну, в воскресенье уже будем выяснять. Христос воскрес, не будем казать. Всем здоровья.